Калина, Василь Скоротівський. Майже в усіх народів є улюблені рослини-символи. У канадців – клен, у росіян – береза, а в нас – верба і калина. Правду, каже прислів'я, без верби і калини немає України. З давніх давен наш народ оспівував калину в піснях. Хто не знає відомої козацької пісні «Червона калина» часів Богдана Хмельницького? У цій пісні калина символізує дух боротьби за волю і щастя України. Гей, у лузі червона калина, гей-гей, похилилася, а ми штую червону калину, гей-гей, та піднімемо, а ми свою славну Україну, гей-гей, та розвеселимо. Чи не тому так дбайливо охороняли і доглядали в народі калину? Дітям, аби ті не ламали цвіту, казали, не ламайте калину, бо накличете мороз. Справді, калина цвіте на сам кінець весни, коли вже відходять заморозки.